Вітаю в ефірі новини на відкритому. І для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. Наші журналісти вже готові розказати вам про головні події четверга. Адвокат вкотре не з'явився до суду, а обвинувачений відмовився говорити без захисту. У Дніпрі знов перенесли засідання у справі про наїзд вантажівки на 8-річного хлопчика. Чорна п'ятниця по-українськи – це рай для шопоголиків чи тотальне ошуканство? Дістатися небес. Студенти Дніпра розробляють справжні ракети і мріють долетіти до космосу. Некомфортна температура позначається на результатах ватерполістів. У Дніпрі юнацький чемпіонат України з водного пола проходить у холодному приміщенні. І тепер про це та інше більш детально. Вкотре перенесли. У Кіровському суді Дніпра знову не відбулось підготовче засідання у справі наїзду вантажівки на дитину. Адвокат водія не з'явився, а обвинувачений відмовився щось коментувати без свого захисника. Адвокат потерпілої сторони вважає чергову неявку колеги навмисним затягуванням справи. А батьки постраждалого хлопчика побоюються. За 2 роки строк давності справи спливе і її просто закриють. Адвокат обвинуваченого повідомив телефонограмою, що він знаходиться в іншому судовому процесі, в іншому суді. Однак немає адвоката обвинуваченого, в зв'язку з чим ми відкладено судове засідання. Звісно, є певні стратегії, тактики захисту, вони є різні, і в тому числі вони можуть полягати в тому, щоб затягувати максимально процес, враховуючи те, що є таке поняття як строк давності притягнення до кримінальної відповідальності, які в цій справі за тією правовою кваліфікацією, яка є на теперішній час, а це частина перша статті 286 Кримінального кодексу України, вона складає 3 роки. Год у нас не стоїть ні одного засідання. Это до смешного, то есть как это происходит, не явился адвокат, не явился сам подозреваемый по очереди. В течение года судья говорит, ну тогда переносим. И это можно делать бесконечно на протяжении 3 лет. Получается, что можно безнаказанно совершать подобные преступления, сбивать детей и женщин на пешеходном переходе на зеленый, и дальше уже продолжать садиться и продолжать на следующий день рейс. И эта компания, да, свою деятельность абсолютно безнаказанно. Нагадаємо, у вересні 2020 року на перехресті вулиці Титова та проспекту Поля фура приїхала 8-річного Давида. Дитина разом з мамою переходила пішохідний перехід, як за рогу виїхала фура. Вантажівка переїхала дитині ноги, водій з місця аварії зник. Журналісти відкритого телефоном сконтактували з кермувальником фури. Чоловік своєї провини не визнає. Ні, я себе винним не вважаю, я вважаю, що це нещасний випадок. Ніде не порушив правила дорожнього руху. Я свої права буду відстоювати. Хлопчик через аварію загинув, а водійка, яка його збила, вийшла на свободу. Обласна прокуратура в апеляційному суді Дніпра оскаржує рішення суду для винуватиці ДТП поблизу Братського. Нагадаємо, трагедія сталася у квітні. Водійка «Пежо» на швидкості понад 90 км на годину збила на нерегульованому пішохідному переході 2 дітей. Хлопчик помер у лікарні, дівчинка вижила, хоча й отримала тяжкі тілесні ушкодження. Суд засудив жінку до 4 років позбавлення волі з випробувальним терміном 2 роки. Та на 3 роки позбавив її права керувати транспортом. На суді винуватиця аварії стверджувала, її автівка рухалася лівою смугою, а правою – вантажівка. Саме через фуру водійка і не помітила дітей на дорозі. У суді вона визнала провину та оплатила лікування постраждалих дітей. Їхні батьки попросили суддів призначити обвинувачені покарання без позбавлення волі. Вимагаємо повернути будівлю Дніпровського поштампу до державної власності. Таку позовну заяву спрямувала до суду Центральна окружна прокуратура Дніпра. Це нерухоме майно перебувало на балансі держпідприємства «Укрпошта». У 2017 році воно стало акціонерним товариством і зареєструвало право приватної власності на об'єкт. Натомість будівля поштампу – пам'ятка історії та архітектури місцевого значення. Вартістю понад 93 мільйони гривень. Тому прокуратура вимагає визнати акт передання майна до статутного капіталу акціонерного товариства «Укрпошти» недійсним, скасувати державну реєстрацію права власності та зобов'язати відповідача повернути будівлю державі.
За 3 роки шлюбні шахраї збагатилися на 150 тисяч доларів. Контррозвідка СБУ ліквідувала схему легалізації іноземців з країн із підвищеними терористичними ризиками. Зокрема, у Дніпрі проживання вихідців з Близького Сходу узаконювали через фіктивні шлюби з українцями. Крім того, їм забезпечували прискорену перевірку міграційними органами та видачу відповідних дозвільних документів. Пакет паперів на постійне проживання під ключ обходився замовникам у 3,5 тисячі доларів. Організували незаконну оборудку 2 іноземців та 2 громадян України, вихідців із країн Кавказького регіону. Потенційних клієнтів, які бажали отримати українське громадянство, підшукували у соцмережах та місцевих етнічних громадах. Отримавши замовлення, українські партнери підбирали у власній базі даних кандидатури громадянок України, які за матеріальну винагороду давали згоду на укладання фіктивних шлюбів з іноземцями. Надзвичайники врятували матір з дитиною. 25 листопада до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у 16-поверховому будинку на Запорізькому шосе у Дніпрі. Там на 8-му поверсі зайнялася трикімнатна квартира. У сусідніх оселях вдома були пожильці. Зараз будемо ставити автолесницю. Проїзд ускладнений припаркованими автомобілями. Дзвінок і ДЗС через під'їзд пішли в розвідку. Один чоловік на лестницю, да? А ще, ще! Чувствовала запах гари в своей квартире, проверила, повыключала все удлинители, а потом я поняла, что это из входной двери. Я приоткрыла и увидела, что там полно дыма и темень. Я позвонила в пожарную и буквально через минуту-две приехала пожарная, одна, потом вторая, потом третья, скорая и полиция. Мне постучали в дверь, я заложила дверь мокрыми тряпками, ребенка вывела на балкон, а потом мне постучали в дверь, ребята, вот спасатели, сказали, что необходимо выйти в целях безопасности. И нас з ребенком вивели на вулицю. Цій жінці та її дочці госпіталізація не знадобилась. А ось мешканців сусідньої з погорільцями квартири 60-річного чоловіка та 18-річну дівчину доправили до лікарні. Попередній діагноз – отруєння чадним газом. Знімали з 9-го поверху автодрабиною та виводили задимленими сходами. У Дніпрі в день майже о 14-й палала 9-поверхівка на проспекті Слобожанському. Спочатку була інформація, що зайнялась шахта ліфту, де нібито проводили ремонт. Та, за словами надзвичайників, зайнялось технічне приміщення на 9-му поверсі, де зберігалися будівельні матеріали. Пожежники вивели десяток жителів, врятували літню жінку, прикуту до ліжка. Рятувальники винесли її на простирадлі. Бабусю швидка забрала до лікарні. Госпіталізували жінку з 3 дітьми. Вони надихалися диму. Ще одну мешканку з 9-го поверху ДСНСники евакуювали автодрабиною. Серед врятованих і 2 тварин – кіт та пес. Ніхто пожежі не загинув. На диво, деякі жителі палаючої багатоповерхівки заважали пожежникам рятувати їхніх сусідів. Під час гасіння пожежі нами було зламано 6 броньованих дверей в 7 квартирах. Будь-які збитки, які при цьому нанесені громадянам чи будь-які реалізації, нами не відшкодовуються. В одній з таких квартир була видана ця літня людина, бабуся, яку потім винесли на одіялі з 9-го поверху нашої пожежні. Згодом з'явилась заява підрядника, який переконує – все відшкодує власним коштом. Майже 17 тисяч недужих на ковід зареєстрували за останню добу в Україні. Ушпиталили понад 3400 інфікованих. Водночас одужали практично 29 тисяч українців. Найбільше коронавірусних хворих у столиці – Запорізькій, Львівській, Донецькій та Дніпропетровській областях. У нашому регіоні підтвердили 893 нові випадки корони. У МОЗ кажуть, ситуація з поширенням коронавірусу стабілізується. Проте треба діяти на опередження. Тому на останньому засіданні уряду посилили вимоги до вакцинації у жовтих зонах епіднебезпеки. Раніше сертифікат про вакцинацію потрібен був лише у червоній зоні карантину. Тепер його вимагатимуть і в жовтій. У жовтому рівні епідемічної небезпеки громадські заклади, заклади культури, спортзали, ресторани тощо можуть працювати за умови вакцинації всього персоналу принаймні однією дозою або наявності негативного тесту чи сертифікату про одужання. Це ж правило стосується і прийому відвідувачів. Останні повинні бути вакциновані принаймні однією дозою або мати сертифікат про одужання чи негативний тест. Також змінено термін дії жовтого сертифікату. Жовтий – це підтверджував проведення як мінімум одного щеплення. Він буде становити 30 днів. Раніше він був чинним 120 днів.
Практично століття без ремонту. У Дніпрі оновлюють 122-го школу. Підрядники обіцяють усучаснять усе – від парт до покрівлі, а також замінять комунікації. Який вигляд школа матиме після ремонту – дивіться далі. Хочемо побачити щось іменно таке класне, що, може бути, нас заинтересует именно, что там будут дети приходить новые учиться и будут приходить здесь из районов и, может быть, и будут сюда приезжать разные люди, дети і будуть тут учитися. Нарешті ремонт. Учні 122-ї школи Дніпра ніяк не дочекаються завершення реконструкції школи. Заклад, де навчаються 500 школярів, не оновлювали з моменту будівництва. А це практично століття. Наша школа, я навіть не пам'ятаю, коли її останній раз ремонтували. Ремонтували, я училась в старших класах, а я випустилась в 82-му году. Вот, там, по-моєму, вони міняли кришу. Ну, так, звісно, нічого особо не робили. Все красилось. Там подкручивалось, какой-то косметический ремонт был. Конечно, капитального никогда не было. Хотелось бы, да, чтобы ее обновили капитально, поменяли мебель, мебель тоже старая, поменяли, особенно отопление у нас поменяли, у нас очень холодное, неправильно сделано отопление, некоторые классы холодные, некоторые теплые, вот, ну, все-таки, чтобы ее привели в божеский вид, чтобы дети могли комфортно учиться. У школі вже термомодернізували фасад, згодом встановлять металопластикові вікна, зміцнять фундамент та закуплять нові меблі. Кровля йде з повною заміною всіх абсолютно матеріалів, за ісключенням стропільних систем, тому як вони знаходяться в нормальному стані. Отоплення, каналізація, електропроводка. Всі абсолютно комунікації будуть нові. Учні розповідають, раніше навчалися у прохолодних класах. Тепер у школі буде тепло, обіцяють чиновники. Буде зроблений капітальний ремонт основної будівлі, буде благоустрій території, буде пришкільний новий стадіон. Тобто робиться все для того, щоб наші діти навчалися в сучасних європейських умовах, таких красивих, гарних, світлих школах і з задоволенням ходили сюди, і навчалися, і отримували знання. Поки в одній частині триває ремонт, діти навчаються в іншій частині закладу. Сучасну, теплу та затишну школу учні сподіваються побачити вже 1 вересня 2022 року. Ольга Величко, Open News, телеканал «Відкритий». Дістатися до небес прагнуть молоді дніпровські винахідники, які проєктують і розробляють справжні ракети на базі ДНУ імені Гончара. За 3 роки існування проєкту «Студентська ракета» вже здійснила 6 запусків. Останній успішний політ надлегкої ракети на 6,5 кілометрів відбувся на полігоні Павлоградського механічного заводу. Для цього навіть закривали небо. Над ініціативою хлопці та дівчата 3 факультетів і коледжу ДНУ працювали 2 роки. Наступна їхня мрія – досягнути лінії кармана і доправити супутник на навколоземну орбіту. Це літні кадри запуску ракет, які дніпровські студенти зробили самостійно. Надлегкий космічний апарат здіймається на 6,5 тисяч метрів. Але успішному польоту, кажуть розробники, передувала копітка та тривала робота. На проєктування ракети, виробництво деталей і механізмів та експериментальні випробування витратили не один місяць. Найскладніше – це креслення двигуна. Більшу частину приспособлень і технологічної оснастки нам приходиться робити самим, що с одной стороны, увеличивает срок проектирования и изготовления ракет, но с другой стороны, дает нам неоценимый опыт в создании ракетных комплексов. Студентські космічні апарати злітали з полігону Павлоградського механічного заводу. Щоб здійснити запуск, отримали низку дозволів, зокрема в держустановах. Розробники говорять, їхній останній запуск нині рекорд серед країн СНД за висотою підйому надлегких ракет. На аеронавигаційній карті України єдине місце, де по определению можно закрывать небо до космоса. Мы впервые закрывали его полностью, все эшелоны до космоса. Это было действительно впервые. Насколько мне известно, до этого никто вот за прошедшие 30 лет этого не делал. Свої космічні апарати студенти розробляють та виготовляють у стінах ДНУ. Для цього там облаштований цілий комплекс спеціальних лабораторій для створення надлегких ракет. Наприклад, ось такі необхідні для космічних конструкцій деталі, які витримують навантаження, друкують на 3D-принтері. Ця частина, сегмент, вставляється в корпус ракети. Во время того, як ракета виходить на нужну висоту, этот сегмент открывается, выбрасываются микроспутники с помощью того, что там находятся эластичные ложементы, они выбрасывают, получается, микроспутники конденсат.
После того, как все это отработало, открывается парашютный отсек, вибрасується парашут, і ракета акуратненько приземляється. Проєкт «Студентська ракета» на базі вишу існує вже четвертий рік. Команда з понад двох десятків студентів проводить в лабораторіях по 4 години щоденно, створюючи саморобні, але справжні ракети з двигунами на ракетному паливі, бортовими комп'ютерами та парашутними системами порятунку. Композиційні матеріали, вони повсімісно приміняються в авіаційній ракетно-космічній техніці. Вони легші, вони хорошо переносять термічні нагрузки. І, собственно, із вот таких вот ручних стекловолоконних корпусов ми мотали отакі от у нас двигателі, наприклад, були. Розробники ракет розповідають, не всі їхні випробування були вдалими, проте вони не здавалися. А останні результати надихають працювати далі. У планах космічні апарати з висотою польотів від 80 кілометрів. Студенти мріють досягнути лінії Кармана, межі між атмосферою та космосом, і доправити супутник на навколоземну орбіту на висоті 100 кілометрів. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Скупити все – таке гасло шопоголіків, а ще покупців найшаленішого дня року – Чорної п'ятниці. В останню п'ятницю листопада аналітики спостерігають різкий стрибок продажів. Активізуються шопоголіки по всьому світу, але найбільше у Європі та Північній Америці, свідчить статистика. Любителів скупитися у день тотальних знижок в Україні теж чимало. Підігрівають активність покупців привабливі гасла. Магазини обіцяють товари ледь не за безцінь. Чи насправді Чорна п'ятниця по Україні? Великий розпродаж, розбиралася наша Лада Донець. Знижки до мінус 90%, акції 1+1, третя річ у подарунок. У Чорну п'ятницю, мабуть, немає такого магазину, який би не намагався заманити покупців вигідними пропозиціями. Історія Всесвітнього дня розпродажу почалася в Америці на початку 60-х минулого століття. Україна доєдналася до ери Чорної п'ятниці у 2013-му. Чи справді пропозиції такі привабливі, ціни низькі, чи це банальний маркетинговий хід? Історія Чорної п'ятниці починається в Америці. І не із шаленого розпродажу, а із записів продавців. Раніше компанії записували свої збитки червоним кольором, а прибутки – чорним. Перед Різдвом спостерігався купівельний сплеск, тому записи здебільшого чорніли. Магазини вирішили простимулювати покупців купувати ще більше – на знижках. І за стільки років ажіотаж цього дня вщухати не збирається. Я вийшла на Чорну п'ятницю, я побачила ці черги, я зрозуміла, що це дуже незручно, тому що всі на автівках, наприклад, у нас тут на Дикому Заході немає такого транспорту, де можна, якщо ти хочеш там в магазин поїхати, то ти поїдеш лише на своєму авто. І не вистачає просто паркінг-місць, щоб поставити автомобілі, ти сидиш просто час, годину, дві години в авто. Олена каже, Чорну п'ятницю у США називають крейзі. Американці хоч і не люблять стояти в чергах, та великі знижки цю нелюбов скасовують. Готові стояти кілька годин у черзі за технікою, каже Олена. Адже телевізор, до прикладу, можна увірвати за півціни. Американці так прийдуть і так куплять. Вони... І так знаю, що на Чорну п'ятницю буде знижка. Тут ажіотаж набагато більший. Те, що я побачила у 19-му році, це взагалі крейзі. Я ніколи взагалі так в своєму житті ніде, ні в Європі, я в будь-якому місті Європи такого не бачила, як тут на Дикому Заході. Це в Америці дійсно більш крейзі. Я, якщо чесно, в Україні, коли я жила, то я на Чорну п'ятницю на шопінг не ходила. У мене не було просто часу на це. В Україні п'ятниця теж чорніє. Однак нерідко вітчизняні магазини використовують цей день в маркетингових цілях. Більшість підприємців знижки просто вигадують. Маркетологи зазначають, реальна середня знижка під час Чорної п'ятниці – 10%. Тому ціни у день найбільших розпродажів такі, як і під час будь-якого іншого великого свята – Нового року, 8 березня чи у день народження крамниць. Проте деякі товари все ж можна купити вигідно і в Чорну п'ятницю. Канцелярія, допустим. Там бытовая химия, там, не знаю, подгузники, какая-то такая продукция, не высокотехнологичная. То есть что-то такое простое. Если вы хотите сэкономить деньги, то покупайте продукцию в интернете. Люди потихонечку переходят, все больше и больше переходят на маркетплейсы и покупают онлайн, тем самым экономя деньги. Разница
примерно може составляти, без всякої навіть чорної п'ятниці, в районі там 20-25%. Не втрапити на гачок можна, зазначають експерти. Варто знати хитрощі підприємців. Перша – накручувати ціну перед розпродажем. Якщо ви вже знаєте, що хочете придбати, простежте еволюцію вартості товару. А ще магазини можуть виставляти реальну знижку, але на неходові товари. Лада Донець, Роман Івашинов, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ще недавно безкоштовно, незабаром вже за гроші. З 10 грудня усі пакети в магазинах в Україні стануть платними. За таке рішення проголосувала Верховна Рада. Йдеться про тару для товарів в овочевих відділах та на касах. Вже за 2 тижні ціна коливатиметься від 2 до 3 гривень за згорток. У перспективі ці пакети планують замінити на біорозкладні та паперові. А за використання пластикових штрафуватимуть. Щороку кожен українець використовує до 500 пластикових пакетів. Із них лише 6% йдуть на переробку. Залежно від товщини пакет розкладається від 30 до 200 років. Тож у 2023 році їхнє використання повністю заборонять, обіцяють у Кабміні. Як альтернативу українцям пропонують використовувати торби із тканини або багаторазові мішечки. Б'є, значить сяде. У Дніпрі стартувала всеукраїнська акція «16 днів проти гендерного насильства». Мета – інформувати про масштабну проблему і про злочини, які скоюють здебільшого близькі і рідні один проти одного. У домашнього насильства немає статі, наголошують фахівці. Але частіше потерпілі – це жінки і діти. Акція триватиме до 10 грудня. Акція бере свій початок 25 листопада, у день, коли світ відзначає Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок, а закінчиться у День прав людини 10 грудня. Тим самим організатори наголошують, будь-які прояви жорстокості, незалежно від статі, порушення прав. У поточному році зафіксовано більше 20 тисяч повідомлень про факти вчинення домашнього насильства. Це більше, ніж удвічі більше, ніж у минулому році. Сама винна, ти мене спровокувала. Здавалося б, коли відбувається насилля, суспільство має співчувати жертві. Та деякі намагаються переконати постраждалу людину, що вона сама винна у тому, що сталося. І не можна це казати, що це обумовлено. Жінка, ну, вона навчена так терпіти, або в неї коротка спідниця, тому і зґвалтували. Ні, це хибні такі думки. Дніпро долучилося до всеукраїнської акції проти гендерного насильства. І вже зранку в середмісті встановили банер помаранчевого кольору. На ньому всі бажаючі могли написати свої меседжі проти домашнього аб'юзу. І ми всі разом можемо написати наші пожелання, які потім лягуть в соціальну рекламу, яка буде створена фондом ООН протидії проти насильства. Долучилася до акції Карина. Дівчина переконана, говорити на такі теми варто. Адже коли людина стикається з насиллям, то немає чіткого алгоритму протистояння. Була така ситуація, коли моя подруга постраждала від фізичного насилля від свого хлопця. На жаль, тоді ми обидві, напевно, дуже розгубилися. Намагалися допомогти самі собі. Та зрозуміти, де закінчуються здорові стосунки та починається аб'юз, не так і просто. Насилля може бути фізичне, сексуальне, психологічне та навіть економічне. Загалом нараховують 16 видів. Саме тому ця цифра в назві акції. Насильство в родині – це ганебне явище. Це не справа окремо взятої родини, це справа всього суспільства. Бо всі ми з вами хочемо жити в суспільстві, до всіх відносяться як до людей. А у сквері героїв розгорнули виставку «Річ у тім 2.0». В експозиції світлини 16 предметів, які можна побачити в кожного вдома. У кожної речі своя історія, пов'язана з насильством. Переказували їх відомі актори, ведучі, музиканти, вчені та спортсмени. Акція «16 днів проти гендерного насильства» започаткована у світі в 1991 році. Її покликання – покращити обізнаність людей про форми насильства, створити соціальний простір, вільний від аб'юзу. Про проблеми говорити не соромно, соромно мовчати. Анастасія Вільхова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпряни поступилися львівським левам. У місті триває фінальний етап юнацького чемпіонату України з водного пола. За перемогу змагаються 6 команд із Закарпаття, Харкова, Львова і Дніпра. 16-річні ватерполісти розігрують медалі в басейні ДНУ. Детальніше про гарячі баталії наш В'ячеслав Куліш.
У перший день турніру зійшлися команда ДНУ та один з фаворитів змагань «Леве» зі Львова. Проте у протистоянні на перший план вийшла не майстерність спортсменів, а холоднеча. Цього дня температура води, як і у приміщенні, була нижче норми. К сожалению, вода в бассейне была очень холодная, очень непривычно, поэтому большое количество судорог было, тяжело играть было очень. Ну, гра насправді була така, не така, як ми планували. Погодні умови в басейні трошечки нам завадили відіграти так, як потрібно. Тим більше, що половина складу замерзла ще до середини гри. Аби зігрітися, гравці гребли щосили. У таких умовах вирішальним фактором стали характер і велике бажання перемогти. Це була дуже гарна гра. Це грали не юноші, це грали мужики. І сьогодні команда Львова, може, більш була вдала. У ході поєдинку суперники щоразу наздоганяли один одного, але цього разу більше пощастило гостям. Вони перемогли з перевагою усього в один м'яч – 12-11. Що наша команда мала досить багато часу на підготовку, і порівняння з тим, як ми грали на тренуваннях, це зовсім результат, який ніхто не очікував. Ні тренера, ні кожен з команди – це, напевно, невеличке розчарування. Проте шанси у Дніпря на призове місце залишаються. Команда ДНУ мірятиметься силою зі збірними Харківської та Закарпатської областей, а також ще з однією львівською командою. Чемпіон турніру визначиться у неділю 28 листопада. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому у мене все. Ще більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068-123-48-54. Бажаю вам тільки позитивних новин, бережіть себе і залишайтесь відкритим.